оглядають, зрізають та чіпують. Так, на одній із плантацій Хмельницького лісомисливського господарства заготовляють ялинки для продажу до новорічно-різдвяних свят. Показує інженер лісових культур підприємства Микола Василишин. На площі понад 5 гектарів в урочищі Стувчинці вирощують ялинку та сосну звичайні. Загалом у нас на підприємстві плантації займають, площа плантації сягає майже 22 гектари. На всіх плантаціях в нас є майже 2000 от саме ось тих стандартних ялинок. На кожне зрізане дерево прикріплюють спеціальний штрих-код, за допомогою якого кожен може перевірити, чи хвойні були зрубані легально, додає Микола Василишин. Бірка має свій унікальний штрих-код, ми його заносимо в систему, і потім за допомогою сайта ялинка.інфо можна цей номер ввести цієї бірочки, і там покаже ялинка, з якого вона підприємства реалізована, яка порода, чи це ялинка, чи це сосна, і всю інформацію про ялинку можна дізнатися тут. Владислав сьогодні приїхав придбати новорічні дерева гуртом. Чоловік розповідає, що четвертий рік поспіль продає ялинки у Хмельницькому. Загалом до новорічно-різдвяних свят планує продати 300 ялинок. За деревами на плантацію приїздить щодня та купує невеликими партіями. Десь 150 сосен, 150 ялинок заготовили. Більше беруть, напевно, що сосну, тому що вона довше стоїть. Розміри від 1,5 метра до 2. Додає, цьогоріч спостерігається попит на ялинки в горщиках. Дуже багато просять, але є велика проблема в їх горщики висадити, тому що в них дуже велика коренова система, і з 3 ялинок, можливо, одна прийметься. Аби виростити ялинку за вишки в 1,5-2 метри, а це, за словами Миколи Василишина, найпопулярніший розмір, потрібно більше 5 років, пояснює інженер. Дуже маленьких ми не рубаємо, відповідно. Ми чекаємо, поки вони набудуть стандартного розміру, і тільки після того ми їх зрубаємо. Ми продаємо як і в місті, як і в Хмельницькому, так і з області до нас приїжджають, і з інших областей, з інших міст також ФОПи, підприємці до нас приїжджають. От з Одеси в нас є підприємець, який в нас не один рік вже купує доволі велику кількість ялинок. За словами лісівника, наразі посилено охороняється плантація від браконьєрів. У нас на підприємстві є рейдові бригади, тобто лісова охорона, яка вночі об'їжджає наші лісові масиви і, відповідно, охороняє наш ліс. Відповідно, зараз, коли ялинкова пора, відповідно, вони акцентують увагу ще й на плантації новорічних ялинок. Загалом на Хмельниччині цього року планують продати близько 25 тисяч хвойних дерев. Про це телефоном розповів прес-секретар Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Віктор Самсонов. Ціна за ялинку висотою до метра стартуватиме від 96 гривень. Від 1,5 до 2 метрів вартуватиме 155 гривень. За ялинку за вишки 5 метрів проситимуть від 400 гривень. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.